У п'ятницю, 4 листопада, відбулось засідання виконавчого комітету, де було розглянуто 12 питань. На початку міський голова Юрій Фомічев дав загальну інформацію. Питання номер один на сьогодні – електропостачання. Трохи нагадаю хронологію. Не буду зупинятися на тому, чому це відбувається. Я думаю, всім все вже зрозуміло. Критична інфраструктура, в першу чергу енергозабезпечення, суттєво постраждала від атак ворога, і ми вже певний час маємо аварійні віялові відключення. Саме аварійні, а не планові. Починали ми з того, що це було виключно по декільком лініям і на довготривалий час в результаті діалогу з Чернігівобленерго, а вони саме визначають лінії відключення, ми узгодили більш часто ротацію на відключення, відповідно, долучили ще лінії, які є в місті Славутичі, і кількість абонентів, яка періодично відключається від електроенергії, суттєво збільшилась. Але разом з тим ще залишаються ті лінії, на яких зав'язана критична інфраструктура, і деякі будинки сьогодні жодного разу не відключались. Це справді так, і ми розглядаємо варіант через пару тижнів переключення і цих будинків на інші лінії, в першу чергу з метою справедливості, і таку ротацію будемо робити. Її не можна робити щодня, її не можна робити дуже часто. Це технічно дуже великий обсяг роботи для того, щоб перепідключити. Але і при цьому деякі будинки залишаться на захищеній лінії, і це треба розуміти, щоб не було зловживань тим, що когось не відключають, тому що там критична інфраструктура. В результаті таких дій ми вийшли на прогнозований термін відсутності електроенергії по тій чи іншій лінії, і він не перевищував останні дні 4 години. І це справді так, і ми, я думаю, всі з вами в цьому переконалися. Найключовіше, ми всі маємо розуміти, що тотальна економія споживання електроенергії. Просто тотальна економія споживання. Для цього є опалення, для цього є гаряча вода. Ще раз закликаю всіх, хто використовує електроенергію для обігріву своїх будинків, це котеджі, де є електрокотли, перейдіть на централізоване або твердопаливне опалення. Хто використовує бойлери, перейдіть, будь ласка, на централізоване водопостачання. Таким чином ми зможемо уникнути довготривалого відключення. В тій ситуації, яка є сьогодні. От, ранок сьогоднішній яскравий приклад. Не з 5 відключили, відключили з 7. Тому що з 5 до 7 не було перевантаження мережі, бо ми вже знаємо, коли можна приготувати їжу, попрати і все таке інше. Вже є певний графік. Підлаштовуватись під нього для того, щоб не перевантажувати мережу в часи піка. Ми проведемо комісію по надзвичайним ситуаціям, планували її на сьогодні, але зараз о 9 розпочалась велика нарада в Київській військовій обласній адміністрації. Вадим Анатолійович Зуй присутній саме по питанням цивільного захисту, тому комісія, скоріш за все, буде в понеділок, але перед цим і на комісії безпосередньо ми проведемо консультації з бізнесом, де визначимо алгоритм роботи тих чи інших закладів з тою ж самою метою максимальної економії електроенергії. Ще одне, ми маємо готуватись до того, що ситуація не буде покращуватись найближчим часом. Вона не може покращуватись найближчим часом, тому що зруйновані об'єкти інфраструктури потребують довготривалого відновлення. Знищено дороговартісне обладнання, постачання якого потребує часу, тому що його немає наявного на складах. Таке обладнання на складах, як це прийнято, не зберігається. Воно виготовляється під замовлення або постачається від потужних виробників світового рівня. Про опалювальний сезон. Маємо ще певні проблеми по деяким будинкам, об'єктивно-технічні проблеми. Фахівці мене запевняють, що до кінця цього тижня вони мають завершити все. І, можливо, одиничні випадки суто індивідуальні залишаться щодо проблем з опаленням. Тому очікую доповіді про те, що опалення в місті повністю запущено, проблемних ділянок не залишилось. Є окремі будинки сьогодні, які ще страждають від постійного зупинки циркуляції теплоносія в системі і, відповідно, відсутності тепла в квартирах. Погода нам сприяє, дякуючи Господу, ми не маємо сьогодні морозів суттєвих, ми не маємо сьогодні зниження температури, але разом з тим маємо відпрацювати якомога швидше. Наскільки це можливо, ми готуємось до найгіршого, тому і дрова, буржуйки,
резервне паливо, генератори. Все це є на критичних об'єктах інфраструктури, все це доїжджає ще до укриттів, дитячих садків, шкіл, там, де немає більшості об'єктів, все вже давно стоїть, але наголошую, відповідальність керівника на об'єкті за справність системи, за те, щоб вона працювала. Впевнений в тому, що ми пройдемо цей період злагоджено і відповідально. Ми 6 діб жили виключно без електроенергії і без можливості постачання в міст. Було набагато важче, Але тоді всі все зрозуміли, не здавали зайвих питань, чому відбувається саме так. Сьогодні набагато легше, але питань просто тьма. Так не повинно бути. І наші енергетики, місцеві енергетики працюють 24/7. Про графіки відключення електроенергії. Я отримую постійні звернення, змініть, будь ласка, графік відключення. Не ми встановлюємо графік відключень. Ми не можемо його змінювати. Це графік відключень на всю Чернігівську область і Славутич як частина енергетичної системи Чернігівобленерго, як оператора по розподілу електроенергії в цьому регіоні, всього-навсього одна із складових. Не ми виключаємо чи включаємо ту чи іншу лінію. Ми розуміємо, які споживачі на тій чи іншій лінії знаходяться. І якщо ми бачимо, що є об'єкт критичної інфраструктури, який стає вразливим, то знаходимо порозуміння з Чернігівобленерго, наприклад, про те, що одночасно одну і другу лінію відключати не можна. Або одну, або іншу. Є проблемний момент з зв'язком і інтернетом. Як приклад, це обладнання провайдерів, яке може знаходитись в одному під'їзді, а відключають інший під'їзд. У нас є будинки, які відключаються не будинково, а під'їздно. Працюємо з цим. Це що означає? Це означає, що якщо в тебе немає електроенергії, роутер не включений, в тебе немає інтернету, в тебе з'являється електроживлення, відповідно зникає в сусідньому під'їзді, де встановлене обладнання оператора, і в тебе знову інтернету немає. І це не лише для мешканців, така сама історія є і для організацій. Ну, як приклад, податкова, мав розмову позавчора з керівництвом податкової, в них та сама історія, в них або немає електроенергії, або немає інтернету. Якщо немає електроенергії, інтернету також немає. Кажуть, як нам працювати? Тому з провайдерами ми відпрацьовуємо технічну можливість встановлення додаткового обладнання, яке переключало їх з лінії на лінію, і обладнання було постійно під напругою. І паралельно розглядаємо можливість перепідключення певних вже внутрішніх ліній на інші води, щоб така ситуація нам не заважала. Всіх прошу набратись терпіння і розуміти, що в країні війна. І це ключове, що впливає на наше життя. Саме це ключове. Не лінія, на якій є підключення. Не сусід, у якого є електроенергія, ніколи не пропадала, бо так йому пощастило. Ну такий щасливий у вас сусід через вікно. Ключове – війна і ворог, який знищує інфраструктуру. Там корінь зла. Не в енергетиках, не в владах, не в сусідах, а в ворогі. Якщо ситуація буде більш-менш стабільною, зрозуміло, прогнозовано, вже з вівторка діти зможуть перейти на офлайн відвідування шкіл, відповідно, з використанням укриттів під час повітряної тривоги і по тому алгоритму графіку, в якому вони працювали до канікул. Далі будемо відслідковувати ситуацію і приймати рішення про вже зимові канікули, коли вони почнуться по графіку, раніше, в інший період, з іншою системою. Ще раз повторюю, в цей період ми маємо бути дуже гнучкими. Після цього розглянули питання порядку денного про виконання бюджету Славутицької міської територіальної громади за 9 місяців 2022 року. За 9 місяців до загального фонду бюджету міської територіальної громади надійшло 273 мільйони гривень, з них власні доходи 218 мільйонів. В порівнянні з показниками 2021 року відбулось зниження доходів від акцизного податку на пальне, підакцизних товарів, від плати
за землю податку на нерухоме майно. На засіданні виконкому розглянули також питання про зміни до програми благоустрою Славутича, цільову програму захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру. Схвалено у новій редакції проєкт програми «Поліцейський офіцер громади 2022». Увечері відбулася чергова сесія міської ради.